Зараз ми знаходимося на одному з полів Запорізької області. Тут вирощували соняг. Зараз серед залишків соняга виявили ворожу ФАБ. Авіаційна бомба ФАБ-250-270, він же КАБ з елементами направлення УМПК. Даний боєприпас важить 250 кг мінімум, всередині 98 кг вибухівки. Ще також кацапи встановлюють на хвостовик часовий таймер, ловушка для сапера називається. Вона з таймером і може стояти до 7 діб. От це вони викручують і сюди ставлять взриватель. Можете заглянути, там побачите вибухову речовину. По другий бік лісосмуги у нас знаходиться місце для розташування підривної станції, тому що даний боєприпас ми будемо знищувати саме електричним способом підриву. У нас іде електрична мережа до нашого боєприпасу, який ми будемо підривати. Потім ми підключимо вже підривну станцію і будемо робити підрив. При можливості стараємося її закопати під землю метра на три, щоб була менше розліт тих же уламків. Кацапи зазвичай цепляють сюди крила, і вона може летіти на 90 кілометрів. Вона не сильно велика, можете подивитися. От тут знаходиться її край. От вона вже тут знаходиться і далі йде сам взриватель, який не спрацював. Будь-яке озброєння може дати якусь осечку, заклинити так само і даний вибухонебезпечний предмет, якому, я вже впевнений, більше 40 років він просто-напросто не спрацював. Або, можливо, наші засоби РЕБ допомогли затуманити центр управління, і даний боєприпас просто-напросто не піддався команді і рухнув на землю. Якщо впаде на подвір'я, то навколо 4 дворів не буде абсолютно. І буквально в радіусі 200-300 метрів, якщо це буде приватний сектор, то розкриє абсолютно всі дахи і вилетять всі вікна і двері. В історії нашого підрозділу за півтора роки це у нас є 14-й ФАБ, і саме 4-й 250-й і вже 10 полутонних.